Знання через гру. Так діти разом з викладачкою вивчають англійську мову. На столі літери. З них потрібно правильно викласти слово. Зараз ми будемо намагатися відтворити його за літерами. Хто пам'ятає, як воно? Я помню. Кілька хвилин, і юні учасники запросто складають слово «сніг» англійською. Готово. Більшість дітей тільки-но знайомляться з іноземною мовою і роблять це охоче, адже у кожного тут своя мотивація. Хочу попитатися, я у мене є ігра по-англійськи, буду, хочу походити на англійський чуть-чуть. У Катерини це вже п'яте заняття. Вона – одна з учасниць групи «Інгліш на подушках», що організовують у бібліотеці на вулиці Історичній. Щосуботи тут навчають дітей віком від 6 до 10 років англійській мові. Жодних підручників. У вихователів тут своя методика. Вивчаємо мову у стилі edutainment. Тобто це і освіта, і якісь ігри. Завдяки цій програмі діти засвоюють матеріал набагато краще, аніж коли вони зазубрюють якісь слова. Вірші, малювання, пазли – так дітей знайомлять з англійською. Кожного разу нова тема, і протягом кількох годин вони проводять час цікаво та корисно. Тобі подобається навчатися англійській? Да. А ще, каже, знаходити нових друзів, адже кожного разу до групи приходить хтось новенький. Да, я начала, как там нам рассказывали книжки, ну и потом мы говорили, что у нас там будет, и мы знакомились, короче. У групі 12 дітей. Стати її учасником може кожен охочий. Головне – записатися заздалегідь, аби було вільне місце. Адже хтось ходить постійно, а хтось навідався вперше. Я хожу на німецький, я прийшла сюди, щоб погуляти, поучити англійський. Юний Михайло за кілька занять вже опанував вміння, яким ділиться з гордістю. Я можу порахувати до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. 7 і 8 пропустив, підказують поруч. Та головне тут те, що діти приходять до групи залюбки, кажуть викладачі. І знають, як не втратити бажання дітей навчатися. Не примушувати дітей сидіти на одному місці 30-40 хвилин, бо це їм дуже-дуже важко. Тобто постійно треба міняти щось, бо їм стане нудно і нецікаво. Тоді вони починають відволікатися. Наступне заняття відбудеться цієї суботи. Записатися до групи можна за телефоном бібліотеки або через сторінку закладу у Фейсбуці. Карина Тімко, Дмитро Сахно, ТВ5.